вечора у прямому ефірі програма «Тема дня». Через проблеми з постачанням природного газу планували припинити роботу навчальних закладів в регіоні. Наразі питання вирішено, але деякі школи на вимушених канікулах. Про це піде мова далі. І поряд зі мною начальник управління житлово-комунального господарства та енергозбереження облдержадміністрації Дмитро Пастернак. Доброго вечора. Доброго вечора. Розпочнемо розмову за мить, а поки переглянемо відеоматеріал. Приблизно третина шкіл області досі не працює. Причина у високих показниках захворюваності на грип і ГРВІ, каже освітянка Ганна Зварич. У Чортківському і Гусятинському районах закриті всі навчальні заклади. В інших – лише деякі школи чи окремі класи. Станом на 5 березня в Тернопільській області усі школи закриті в зв'язку з епідеміологічною ситуацією щодо захворюваності на грип і ГРВІ в Чортківському і Гусятинському районах. В Підгаївському районі закриті перші 9 класи Бронгалівської ЗОШ та перші 11 класи Шумлянської ЗОШ. Також в Монастирському районі закрито 2 навчальних заклади. Призупинено навчання Черняхівської ЗОШ 1-3 ступеня, Старозбарицькому НВК і Чернихівецькому ДНЗ «Пролісок». Також закритий один навчально-виховний комплекс в Білобожницькій об'єднаній територіальній громаді. В освітніх закладах Тернополя навчання не припиняли. Заступник директора школи номер 3 Людмила Стасишин каже, зупиняти навчання причин немає, адже в усіх класах тепло та й відвідуваність нормальна. Навчання в школі відбувається у звичному режимі. Ми його не призупиняємо, звичайно, економимо електроенергію. Але все-таки умови навчання для дітей комфортні, тому що температура у класах в середньому 20-23 градуси. Діти нормально відвідують школу, звичайно, що є хворі, але не в такій великій кількості. Так, нам комфортно, нам не холодно. В класі тепло, 21 градус, нам всім комфортно. Доки триватимуть вимушені канікули в школах Тернопільщини, освітяни поки не знають. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97. І як ми дізналися зі сюжету, деякі школи області все ж таки пішли на вимушені канікули. Але, як нам пояснили в управлінні освіти, це пов'язано з показниками захворюваності на грип. Хочу, щоб ви прокоментували повідомлення про те, що запроваджуються вимушені канікули через нестачу газу, а потім це рішення було скасованим. Як можете прокоментувати таку інформацію? Ну, от, в частині питання газу, тут треба згадати хронологію. У нас вже роками ведеться в Стокгольмському суді суперечка з Росією щодо поставок газу по контрактах, які були укладені давно, ще в 2009 році. Так? І згідно рішення Стокгольмського суду 28 лютого, Росія була зобов'язана з 1 березня поставляти газ. І домовилися вже в оперативному порядку, що Росія буде поставляти кожної доби від 18 мільйонів кубічних метрів газу до 20. Відповідно, за 15 хвилин до початку поставок газу вони відмовилися поставляти газ. Відповідно, за погодних умов виникав дефіцит газу. Чому така склалася ситуація? Тому що ми ще бачимо, якщо подивитися на інформаційні повідомлення погодних ресурсів ще тиждень назад, ми бачили, що погода мала йти на потепління вже з п'ятниці на суботу. А в четвер ми дивимося знову на ті самі ресурси, бачимо, що похолодання не спадає, аж сьогодні ми відчуємо нижчий рівень морозу. Так? Тому важко було прогнозувати, як погода далі себе поведе. Тому що циклон один відступає, другий наступив. Відповідно, рішення держави було таке, що краще перестрахуватися і скоротити, щоб ми потім оцей дефіцит газу нам Росія не змогла в судовому порядку закинути, що ми забрали з тої труби, яка транзитує газ з Росії в Європу. Очевидно, це був їхній злий умисел. Вони знали про ті погодні умови, розраховували, напевно, на те, що ми не зможемо зважитись на таке рішення. Не знали, що ми будемо до цього готові і правильно приймемо рішення. Що відбулося? Бачачи, що погода не відступила, морози не відступили з п'ятниці на суботу, державою нашою, урядом прийнято рішення про те, що треба
скоротити споживання газу для того, щоб не дати можливості в судовому порядку, в суді Росії, мати аргументи. Ми правильно це зробили, тому що зараз в нас всі є підстави, знову ж таки, позиватися до міжнародних інстанцій судових і з Росії отримувати компенсацію. До речі, про те, що Росія не виконує свої зобов'язання за рішенням Стокгольмського суду з 28 лютого, в нас кожної доби 500 тисяч доларів їм нараховується пеня. Тобто вже за 5 днів весни Росія нам 2,5 мільйони тільки за невиконання отже цього останнього рішення повинна сплатити. Вважаю, що тут треба розумно підходити до тієї ситуації, тому що є в тій сфері газовій багато інформації, багато документів, які під грифом таємно. І не завжди можна використовувати аргументи, які чітко ми можемо побачити по таємних документах і доносять до людей, тому що це порушення державної таємниці. Треба вміти слухати спеціалістів. Наші експерти-спеціалісти – це є представники НАК «Нафтогазу України». Я вважаю, що вони дуже грамотно все зробили. Коли побачили, що морозини відступають, скоротити споживання, за цей час використати цей час для того, щоб зуміти підняти наші збереження газу в підземних сховищах, а це процес не одної години. Треба збалансувати тиски, відкрити вентиля, правильно подати, щоб не повибухало нічого. Тому ми цей час використали правильно. Коли вже побачили останню інформацію станом на вчорашній день, на суботніший день, що погода в частині морозу буде йти ближче до нуля, тоді ми вже зрозуміли, що в нас відповідно споживання добове в Україні буде зменшуватися. Тут, до речі, ремарка. Під час цих морозів у нас було 200 мільйонів кубічних метрів газу споживання за добу. Коли от температура знизилася, вірніше морози наблизились ближче до нуля, у нас споживання стало на 160 мільйонів кубічних метрів. А Росія нам була зобов'язана з першого, нам не хватало, коли 18 мільйонів, я говорив. От коли ми це споживання газу зменшуємо в зв'язку з тим, що погода стає теплішою, в принципі, ми можемо давати самі собі ради. Що маємо наразі? Зокрема, які рекомендації для Тернопільщини? Чи все нормально? Чи можуть всі навчальні заклади продовжувати роботу? Чи все ж таки потрібно економити, тобто припинити на деякий час навчання, роботу? Ну, знову ж таки, тут є дві складові. Одна складова енергетична, друга складова епідемія. Так? От тут вже треба розбиратися в кожній школі, який епідеміологічний поріг перевищений, не перевищений. По питанню газу є вже по вертикалі державній, що газу нам вистачає, ми можемо продовжувати роботу. Заощаджувати завжди потрібно. Нове сучасне законодавство, пов'язане з енергозбереженням, нас стимулює до того, що має бути енергетичний менеджмент. Тобто при потребі ми маємо піднімати температуру до певних соціальних норм, а при необхідності, коли це при вихідні дні там, чи в інших умовах, споживання скоротити. Це не повинно бути так, що палимо скільки можемо, відкриваємо вікна для того, щоб провітрювати і так далі. У деяких регіонах України школи також припинили роботу, і це пов'язано з економним споживанням енергії. Пропоную переглянути відеоматеріал з Житомира. Враховуючи те, що за ці дні була зменшена подача теплоносія і достатньо охололи приміщення наших шкіл, і їх так швидко не можна прогріти і не виводити дітей в холодні приміщення, де менша температура, прийнято рішення не зносити змін і вже повернутися до навчання вже після святкових та вихідних днів. Це не є канікули, тому вони не можуть бути рахуватися канікулярним часом, і звичайно, що згідно чинного законодавства, 30 днів канікулярних діти повинні отримати, і вони їх отримують. Пане Дмитре, хочемо, щоб ви роз'яснили більше, яка ситуація зі споживанням газу на Тернопільщині загалом упродовж цього опалювального періоду? Споживання газу, тенденція зберігається протягом останніх років. Споживання скорочується. На даний час, під час опалювального сезону, область спожила 700 мільйонів, приблизно 700 мільйонів кубічних метрів газу. Тенденція по населенню чітко йде до зниження. По підприємствах в якійсь
певні періоди було споживання більше. Про що це говорить, якщо по підприємствах? Підприємства ніколи в свій убиток не будуть споживати газ. Це говорить про те, що підприємницька діяльність йде вгору. Тобто реєструються нові підприємства, виробництво збільшується, можливо, таке пояснення буде. А по населенню у нас чітко йде на зменшення. Я попрошу режисера дати нам можливість переглянути інфографіку щодо споживання природного газу на початку березня містами України. І на цій інфографіці зараз телеглядачі матимуть можливість побачити, що у Тернополі, зокрема Тернопіль як обласний центр, споживає досить багато природного газу. Як ви можете от прокоментувати таку ситуацію загалом? Ну, Тернопіль це місто обласного значення, обласний центр, так, і тут комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго», воно здійснює централізоване постачання теплової енергії, яке утворюється за рахунок природнього газу. Тому споживання велике, зрозуміло. Тут є над чим працювати і впроваджувати заходи енергозбереження. До речі, в місті існує програма по енергозбереженню, утеплення будинків, ефект колосальний. І цим шляхом треба людям іти, його не боятися використовувати. І ми обов'язково отримаємо. Ще звернемо увагу і більше поговоримо про програму енергозбереження. А зараз ще хотіла б, щоб ви більше розповіли про обсяги споживання газу упродовж останніх років, зокрема, наприклад, упродовж останніх 3 років. Тому що є інформація Держстату про те, що через субсидіювання населення збільшуються обсяги споживання природного газу саме населенням. Що з цього приводу можете сказати? Держстат, він дає статистику по цілій Україні. Ми маємо інформацію по області, по нашій області, Тернопільській області. Споживання газу населенням зменшується. Зменшилось на 3% за останній опалювальний сезон. Тобто, якщо говорити взагалі про споживання газу за ті роки, то область зменшила споживання газу приблизно на 15%. Це за рахунок чого? За рахунок енергозбереження. До речі, Тернопільська область є передовиком в Україні по залученням фізичними особами заходів по енергозбереженню, тобто утеплення будинків, заміна вікон. Це один з показників, тобто ви зауважте, передовики по Україні. Другий момент, що ми переходимо на альтернативні види палива. Тобто, якщо взяти з опалювальним сезоном 2014 року, то станом на теперішній час в нас на 100% збільшилась кількість котелень на твердому паливі. І все ж таки, на вашу думку, субсидіювання населення впливає на обсяги споживання природного газу? Якщо так, то яким чином саме зрозуміло впливає? Впливає. Зауважимо, що за ці 4 роки субсидіювання має Рубікон свій, так? Було соціальні норми одні, по яких нараховували кількість кубічних метрів на то чи інше житло. Після цього вони нас змінилися. І, відповідно, соціальні норми зменшилися. Зрозуміло, що держава це усвідомлює, тенденцію це бачить. Міжнародні партнери, в тому числі Міжнародний валютний фонд, нас підказує, що ви провадьте монетизацію субсидій. Що воно, про що воно говорить? Що ми дамо людям гроші, люди, бачачи гроші в руках, а не кубічні метри, вони будуть самі розуміти, що ми можемо це зекономити, і гроші, живі гроші залишаться в них на руках. Тобто, по субсидіях, з одної сторони, існує тенденція, я не можу цього заперечити, що є такі сім'ї, родини, які кажуть, нам держава дає 200 кубічних метрів газу, і ми їх будемо випалювати, щоб випадково вони десь не пропали. Так? І вони палять 24 градуси в квартирі, відкривають вікна, аж пар йде. Є і такі випадки, але в основному тенденція до зменшення. Як ви загалом оцінюєте енергетичну безпеку України в умовах війни з Росією? Що потрібно робити, щоб зменшити залежність? Оскільки в нас ворог Росія, нам треба забезпечити залежність енергетичну, в першу чергу, від неї. В нас за ці роки ми купляємо газ по контрактах з Європи. До речі, він є в частині дорожчий. Повернемо знову ж таки до цього контракту, який був укладений з Росією в ті роки. Згідно рішення Стокгольмського суду, ціна газу повинна бути 352 долари, так? За 1000 кубометрів. Росія, побачивши таку ціну, яка в контракті по її підрахунку мала бути більша, вона не погоджується. Відповідно, із цього всі йдуть суперечки.
таким чином. Які кроки варто робити, і, зокрема, на Тернопільщині, що буде реалізовуватися заради того, щоб ми були незалежними енергетично? Найперша енергетична запитання – це зменшити споживання газу. Замістити це твердопаливними котлами, які будуть генерувати теплову енергію, впроваджувати енерговідновлювані джерела енергії, так? Тобто це сонячні панелі, вітрові установки, біогаз. І можна продовжити цю тенденцію, наводити конкретні приклади, які саме механізми і так далі. Тобто треба нам іти до того, що в нас є під нашими ногами, під нашими руками. Просто правильно, не лінитися, застосовувати. До речі, Швеція, щоб ви розуміли, вони сміття закуповують в Прибалтики, привозять до себе в Швецію і там спалюють, перетворюючи це або в енергетику, або в теплову енергію. В нас зі сміттям, ви знаєте, яка ситуація в Україні, вона чітко міняється, внесені зміни до закону України про відходи, є над чим працювати. Наскільки відомо, на Тернопільщині діє програма енергозбереження, починаючи з 2015 року. Які є вже результати цієї програми? Дуже цікава картина, до речі, вона відображає ставлення людей до будь-яких змін. Люди спочатку, перші роки, дуже обережно до цього ставились, дуже так не хотячи. Але от ті областя, ті міста, які десь проявили ініціативу, які були першопрохідцями, вони зараз є передовиками. Це є Луцьк, це є Львів, так? Ми в цьому напрямку, у нас фізичні особи, тобто домогосподарства, також нас витягують передовики по Україні. Ця програма набирає щораз більше і більше оберти, щораз більше і більше фінансові ресурси виділяє держава. З результатами минулого року держава анонсувала, що ми даємо 300 мільйонів, а з результатами бюджетного року порахували, вийшло це майже 900 мільйонів. Було виділено на так звані теплі кредити. На цей рік передбачено фінансування 400 мільйонів, і тут є особливість, що бачучи, що фізичні особи, вони є більш такі рухливіші, більш комунікабельніші, так? Вони швидше спрацьовують. Розподілили 400 мільйонів на 200 ОСББ, 200 фізичні особи. Про що це говорить? Фізичні особи, якщо свій ліміт 200 мільйонів вичерпують, вони не можуть вже претендувати на 200 для ОСББ. Це є можливість для ОСББ використати цей час, підготувати документи, подати і залучити ці гроші. Є також над чим працювати. Сьогодні тільки вернувся з Березжанщини, зустрічалися там з представниками ОСББ, а там в районі, ну, в основному це все тільки місто Бережани, так, ОСББ, 136 будинків ОСББ. Зустрічалися з ними, роз'яснювали роботу. Працюємо на упередження, бо фінансування передбачається з квітня місяця. Ми вже зараз їздимо, не сидимо в кабінетах, не пишемо директиви на паперах, що є така програма, майте на увазі, залучайте. Їдемо, людям роз'яснюємо. З собою я залучив представника Ощадбанку обласного, з собою взяв аудитора з метрології, з тепловізором. У нас, до речі, якщо ви слідкуєте за нашим сторінкою в Фейсбуці, є дуже наглядні приклади по дверях, які тепло втратили, по будинках, як наші зустрічі, як з людьми спрацюємо, заслуговує уваги. Телеглядачам рекомендую слідкувати за сторінкою в соцмережах Facebook за управлінням житлово-комунального господарства енергозбереження. І дуже багато цікаво для себе побачити, і, можливо, це буде для вас стимулом залучати гроші. Наша область також прогресує в цьому питанні по залученню грошей державних, це не обласні, не районні, не міські, це напряму державні гроші, які не прогнозувалися в бюджеті обласному. Яким чином безпосередньо жителі краю можуть скористатися програмою енергозбереження? Два шляхи. Є для фізичних осіб, другий шлях – для ОСББ і ЖБК. Для фізичних осіб, тут я би не хотів акцентувати увагу, тому що вони активні. Той, хто має бажання, він сам прийде, з'ясує. Найбільшим порадником і підсказчиком, тобто промоушен буде робити, це представники банку, державних банків. Ощадбанк, Укргазбанк, Приватбанк, Укрексімбанк. З ними проведена робота, їм дано роз'яснення, які конкретно документи, щоб вони не перегинали палку. І зупинилися на тій кількості документів, які цілком сприйняти для того, щоб людина не отримала навантаження якогось такого, що вона після цього не захотіла йти. Ті люди, які залучали теплі кредити, вони ще і ще хочуть. І програма це дозволяє неодноразово робити. При цьому субсидія не знімається з людей.
Це також немало важливо, щоб люди не переживали, що вони отримали щось і субсидії не забрали. Ні. Правда, треба мати на увазі, щоб не перевищити ліміт 50 тисяч гривень. Тому що коли пишемо субсидії, там є певні свої обмеження. Так? Для ОСББ відшкодування від 40%. Якщо ОСББ не має жодного субсидіанта, однозначно держава вертає 40% від вартості матеріалів. Якщо є субсидіанти, відповідно пропорційно наближаємось до 70%. Середньостатистично по області кожен ОСББ має 50% субсидіантів. Також хочу, щоб ви акцентували на альтернативних видах енергії, які нині найбільше використовуються на Тернопільщині. Що насамперед замінює природний газ? Тверде паливо. Тверде паливо – це в основному дрова. Дрова, щепа, брикети. По щепі також люди включають, кажуть, смикалку. От на комунальне підприємство Теребовлі вони минулого року закупили подрібнюючу машинку, яка дозволяє їм при проведенні заходів по благоустрою міста, вони зрізають гілки, зразу ті гілки дають на подріблення, з яких утворюється щепа, це подріблення на прицеп. І відповідно вони за день, коли проводять таку чистку, десь дерево впало, гілку треба підрізати, там так далі, два прицепа тракторних щепи можуть робити. Після цього цю щепу вони за, кажу, економічно обґрунтованою ціною продають або садочкам, які мають твердопаливні котли, або в школу. Таким чином є безвідходне виробництво. У нас є великий потенціал в цьому, у нас є придорожні смуги. До речі, знову ж вертаючись з Бережан, зауважу, що з правої сторони, якщо їхати в сторону Бережан, лежать гілки, які не подріблені, припавши снігом. До речі, треба вести, ми будемо вести комунікацію з дорожніми службами, на це звертати увагу, що є вже техніка, яка дозволиться подріблювати, і треба робити максимально безвідходне виробництво. Другий у нас, який потенціал є, це біомаса, з якої можна робити біогаз, і також він є дуже в використанні і буде практичним. І якщо дозволити, ще наведу приклад такий, норвезькі інвестиції в Борщівському районі по енергетичній лозі, сорого енергетичне, тобто вони будуть садити на землях, після цього будуть, воно має дуже енерговіддачу і забезпечувати тепловою енергією бюджетні установи Борщова. Такий випадок, так. Що можете порадити жителям краю щодо альтернативної енергії? Потрібно цього не боятися, максимально запроваджувати. По державній програмі держава компенсує частину затрат на придбання навіть котла твердопаливного. Тут можна продовжувати, але знову ж таки треба шукати інформацію. Хто стукає, тому відчиниться. Хто шукає, той знайде, розумієте? І тут все має бути в руках. Не буде вже такого, що за нас хтось прийде, попідмітає. Чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять. І така філософія має бути в всьому. Держава, не хватить державного апарату. Ми маємо філософію на те, щоб зменшувати кількість державних посадовців. Для того, щоб люди відчували себе господарем на своїй землі, їм треба застосовувати інститути громадського суспільства, самим брати участь в цих інституціях. І тоді ми здобудуємо насправді міцну демократію в Україні. Тверде паливо – це зрозуміло. Що ще унікальних, наприклад, джерел енергії, яких ми ще не використовували, наразі можемо почати використовувати? Біогаз. Це в нас сегмент, він не є допрацьованим. Сонячні панелі. До речі, якщо говорити про фізичні осіб, ми знову ж таки передовики по Україні, якщо говорити про юридичні осіб, ми в цьому напрямку почали працювати, виділяти землі для того, щоб акумулювати енергетику, так? По зеленому тарифу, і таким чином ми відсоток енергопотреб будемо зменшувати. Вітрова енергетика. Ось ці останні, наскільки вони зараз впроваджуються на Тернопільщині? Останні, от по фізичних особах. У нас понад 200 домогосподарств встановили сонячні електростанції. Понад 200. Минулого року у нас 70, якщо не помиляюсь, 75 домогосподарств. Тобто йде тенденція на збільшення. Тільки за минулий рік 75 домогосподарств по встановленню сонячних панелей в себе на приватній території, на домогосподарствах. Таким чином вони по зеленому тарифу акумулюють сонячну енергетику, перетворюють світло, подають в мережі і при цьому отримують гроші.
Я дуже дякую вам за роз'яснення. І нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з начальником управління житлово-комунального господарства та енергозбереження облдержадміністрації Дмитром Пастернаком. До зустрічі в ефірі. Всім до побачення.